Головна мета мого життя – єднання церков, єднання людей, дітей Божих. Митрополит Андрей Шептицький. Як це зробити? Як воскресити цю людину та її час? Минуле, що кануло у вічність, поховане під тягарем прожитих років. Воскресити по сторінках пожовклих записів, листів, документів. По свідоцтву очевидців, котрих лишились одиниці, по уривках розмов та споменів, спогадів живих і мертвих. Воскресити, щоб, побачивши самому, дати змогу побачити іншим. Господи, спаси мене і помилуй. Господи, спаси мене і помилуй. Господи, навчи мене любові Твоєї, Господи, навчи мене любові Твоєї, щирості і доброти Твоєї. щирості і доброти Твоєї. Мамо, що це було? Ти був в долонях у Бога. Мамо, я хочу бути священником.
ти знаєш, що священики на конях не їздять? Як це? Не їздять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, єси на небесах. Отче, прости. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття і сестри, у кожного праведника чи грішника є душа, частина Бога Всевишнього, Бога в розумі і серці людини. Але треба тільки зняти покрови, щоб все це розгледіти. Не кожна людина може це зробити. Тому блукає вона навкруги та навколо, скиглячи про свій голод, холод. Світ гине із браку любові. А треба тільки виконати одну із заповідей. Возлюби ближнього, як самого себе. Треба прийти до голодного, жадаючого і пояснити йому, чому сутність страждань у відсутності Божого Слова. Бо тільки Божа благодать і любов може врятувати суспільство від загибелі, якщо воно покається в своїх гріхах і зверне свій зір до Бога. Сірничка не знайдеться. Тихо, тихо. Бачив? Ти що, глух? Я тебе питаю, бачив? Так. От так. Від нас не втечеш. Розумів? Ну, немає жалю до людей. Чого стоїш? Проходь, сідай. Якщо відмовишся працювати з нами,
звідси не вийдеш. Розчавимо, як комаху на дорозі, по якій ми йдемо до великої, світлої мети. Підписуй. Тільки не прикидайся ідіотом. Не ти, то інший все одно буде по-нашому. Просто шкода тебе. Пропадеш. Згниєш за ґратами. Про матір свою подумай. З ким вона залишиться? Адже ти у неї один, чи не так? Єдина надія. Підписуй. Руки на стіл. Руки на стіл, я сказав! Ти згоден, син мій, як у вас кажуть? Підписуй. Та пустіть! Підписуй. Пустіть! От і все. Ну, я ж казав, нормальний матеріал. З ним можна працювати. Іди, хлопче, все фіксуй і не дрейф. Від сьогодні ти з нами. Фіксувати не вбивати. Ну, човкляк, іди, ти вільний. Як всі ми. Вихід там. Прости, Господи. Ти що, мене за дурня тримаєш? Ти б ще б газетну статтю приніс. Або послання митрополита пастві. Нам потрібні документи, які містять важливу інформацію. Важливу. А не це сміття, не цей мотлох. Де список відвідувачів за тиждень? Де листи від єпископів? Де переписка з польськими ієрархами, з московськими підпільними священниками? Митрополит щодня отримує сотні листів, приймає десятки прихильників, а ти мені макулатуру носиш. Так, прихильників у нього дійсно багато. У політика немає прихильників. У політика тільки тимчасові прибічники. Але ж він не тільки політик. Він пастор. Заткнись, філософ задрипаний. Пастор. Пастир. Звалився на мою голову цей пастир. Цілком таємно Сірову, наркому внутрішніх справ УРСР. Відповідно до вашого розпорядження щодо вербовки кандидатури серед духовенства, в розробку взято людину з оточення митрополита Шептицького Стефана Павлюка.
З ним проводиться робота одним з досвідчених наших працівників. Начальник 3-го відділу безпеки НКВС по Львівській області Миронов. Алло, Поклич свого діда. дідусь, тебе до телефону. Знову той дядько питає, що кожного дня дзвонить. Що він від тебе хоче? Китаю, китаю, що не тебе китаю. Іди сюди, я сам, я свою, китаю, бігай куку, все китаю, везуть, китаю, китаю. Алло, Я знаю все про ваше минуле. Як людина віруюча, я не можу до цього ставитись байдуже. Ви знаєте, про що йдеться. Як ти змінився? А це твоя кузина Зося. Добрий день. Роман. Зося. Покатаємось? Так. Оп. Як виросли наші діти. Так, швидко плине час.
Дуже дякую. Перепрошую. Ходімте зі мною. Куди? Що, Зосю? Вам дуже личить цей мундир. Дякую. Богдане, вітаю. Привіт, сідай. Вип'єш? Ні. Давай. Вина, трохи. Давай, давай, давай. Як вино? Добре. Добре і все? Ну, то пий. Треба разом. Гаразд. За тебе. За вас. То навіщо ти мене кликав? Потім. Он, дивись, яка дівчина на тебе заглядається. Відкривай. Що знову ми? Так. Гарні очі. Гарні. За очі. До дна. Давай. До дна. Ну, молодець.
Хто ви? Я твій сон. А чого ти? Романе, не ображайся, ми пожартували. Не ображайся. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, Може, є ще одну бутельку 4, віна? 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, О, є ще віно. 8. Дякую. Ваш хід. Так, подвоїмо ставки. Ще, будь ласка. Ну, ти сам виглядаєте. Клас. Так, 20. Не чупись. 3000 далі. Ви шахрай добродію. Яке маєте право? Моя честь. Честь офіцера. Про яку ви честь говорите? Ви шахрай, пане Ковальський. Шахрай мерзотник. Вам за це доведеться відповісти. Це виклик, так вас розумієте? Не треба, прошу. Не лізь. Ну що, добродію, до стійки? Стріляти я вмію. Ви мерзотник, пане Ковальський. Шахрай мерзотник. П'якрев, ти русе непоганий! Ображаєш шляхтича до дєба! Стріляємось коли? Завтра з 10 кроків. Не треба, Не Богдане! лізь. 7. Схаменіться, панове, це ж вбивство! Заспокойся, не дуель! Богдане! Все. Завтра, о 6 ранку. Не проспіть, голубе. Я тебе скрізь шукаю, Богдане. Навіщо ти це зробив? Навіщо ти мене шукав? Навіщо повчаєш? Богдане, друже мій, Мені не потрібні співчуття. це дуже велика провина перед Богом. Повір. Дивний ти. Як не від світу цього. Дуже дивний. Якщо не жалієш себе, про батьків згадай. У мене не було батьків. Я виріс у дядька. А завтра? Завтра цей шляхтич б'є мене, але я бачу своє майбутнє, і воно мене зовсім не цікавить. Вислужусь я до капітана, одружуся з якоюсь, понароджує вона мені діточок. Далі що? Знов карти? Пияцтво? Маневри? Війна, де знов ж таки можуть вбити. І весь час балаканина, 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 пустопорожня балаканина. Розумієш? Все. Я не хочу більше. Візьми собі коня. Ні. Чуєш мене? Візьми коня і йди. Ні. Гаразд. Тоді піду я. Все. Дай раду, Боже. Я не можу.
що робити, як далі жити. Я не можу. Серед людей. Це не примха і не велич якась. Я плачу, коли дивлюсь на них. Мені їх жаль. Як вони зневажають своє життя, цей дар, який ти їм дав, Боже. Непрезирство і незневага ведуть мене. Я їх люблю, але хочу служити тобі і тільки тобі, Господи. Виведи мене звідси. Я хочу в монастир. Дихати Божим повітрям. Думати про тебе вдень і вночі. І молитись за тебе вдень і вночі. Як мені переконати тебе? Як мені на тебе вплинути? Чи ти не рідний своєму сину? Чого ти хочеш? Щоб Роман попри все зробив по-твоєму? Ти бачив, він дуже хворий. І то хворіє не тіло, то хворіє його душа. Вона може не витримати. І тоді ми втратимо ще одного сина. Ти цього хочеш? Добре. Робіть, як знаєте. Нехай буде монастир. Я розумію, що твоє покликання вступити до східного обряду немає альтернативи. Але цей вибір лякає мене. Я втратив 2 синів. Бог забрав у мене мою частку. Це його свята воля. Але у мене, дякуючи цій волі, є ще сини. Їх теж хочуть забрати у мене. Я питаю себе, чому ти? У тебе, 18-річного хлопця, визріло таке бажання. І чому ти такий набожний? Ідеш до тих, про чию набожність ти нічого не знаєш. Ти не замислювався, що цей голос спокуси йде не від Бога, а від людей. Може, це прикра помилка твоя, за яку тобі доведеться дуже дорого заплатити. Адже ти жертвуєш долею всієї нашої родини. Так, я знаю. Родина осуджує мене. Вони закидали тебе листами, намагаючись, щоб ти публічно відрікся від мене. Називають зрадником. Вони не розуміють мого вчинку, але ти повинен зрозуміти. Я є позичений. Що? Я нікому про це не говорив, нікому. Навіть мамі. Мені було 8 років, коли це сталося. Я був один в маєтку і не міг заснути. Десь по 11 я вийшов з кімнати і зайшов до твого кабінету. В місячному сяйві я побачив портрети наших предків. Єпископа Варлаама, митрополитів Анастасія і Лева. Але саме очі Анастасія зупинили мене. Вони промовляли до мене, але я не розумів, що. А потім, наче його голос сказав мені: ти позичений, сину. Ти є позичений. Пам'ятай про це. Мене наче щось вдарило. Голос предків кликав, наказував мені іти їхнім шляхом. Я, дивлячись в очі Анастасія, сказав: добре. Я нікому про це не розповідав. Нікому. Навіть мамі.
Добрий день, Зосю. Добрий день. Вас так давно не було. Я прийняв схему. Як вас тепер називати? Тепер я Андрій. Ми сподівалися, що ви прийдете ще вчора. Цілий вечір чекали. Підготували виставу. А я намалювала для вас маленький пейзаж. Ось. Дякую. Дуже гарно. Дякую. Який же ви височенний. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ваше Преосвященство, хлібом і сіллю вітаємо вас на нашій рідній Гуцульщині. Благословіть, владико, благословіть! Благословіння Господнє на вас! Благословіть, владико! Благословіння Господнє на вас! Благословіть, владико, благословіть! Благословіння Господнє на вас! Переїхавши ваші красні гори, я приніс з собою любов свою і молитву за вас свою. І від цієї миті ви вже не чужі мені. І від цієї миті я маю лише для вас жити, вам все посвятити. За вас, як буде того треба, життя своє положити. Я би хотів обтерти сльози з очей тих, хто плаче, потішити кожного, хто сумує, скрепити кожного, хто слабий, оздоровити кожного, хто темний. Я би хотів стати всім для всіх, щоб всіх спасти. Маю таку вдачу, що поміж людьми, з якими живу, бодай короткий час, лишаю ціле серце. І кожне прощання то для мене справді болюча річ. О, кого я бачу, добрий вечір. Хочу познайомитись з пані Оксаною. Дуже приємно. А, Добрий це мій вечір. брат. Добрий вечір. Ну, це зайве. Ви ж Чому? пан дуже відомий. А, Ви такий. ви хочете сказати височенний? Ну, що правда, то правда. Природа.
Хоча Казимір теж немалий. Шкода, що життя такого пана обмежила мантія. Наша спільнота дуже збідніла, що вас немає серед нас. Як немає? Я живий. Я поруч з вами. Якщо хочете, то торкніться моєї руки. Я не жартую, пане Казиміре. Прошу. Пане Казиміре, невже ви не могли утримати свого брата від такого вчинку? Прикро. Дуже прикро. Шановна пані, якби я зустрів вас раніше, я б не зважився вчинити такий крок. І на закінчення нашої розмови, в присутності батьків, шановних гостей, я хочу вас запитати. Чи згодні ви стати моєю дружиною? Я згодна. Я безмежно щасливий. Браво! А ти? Ти згодна вийти за мене заміж? Згодна. Ви дуже гарна пара. Я радий за вас. Хай вас Господь благословить. Дякую. Дякую. Мені насправді шкода, що ви не бачили вистави. На жаль. Я переконаний, вам би сподобалось. Наскільки було все щиро. Я розумію вашу біль. Прийдіть на сповідь, повірте, вам буде легше. Бог розвіє всі ваші сумніви. Перепрошую, я залишу вас. Я, між іншим, бачив ваші малюнки. Правда? Мені здається, це талановито. Дякую. Владико, подивіться, хто до нас приїхав. Зося. Я, з вашого дозволу, залишу вас. Я запізнилась, на жаль. Кажуть, цікава вистава була. Так, особливо для Леона і Інки. А я щойно їхала по алеї, де ми бігали малими. І де забила коліно, плигаючи з коня. А я весь час тішав тебе, що вона до весілля заживе. Дійсно, зажило дуже швидко. А весілля ніякого не було. От і скінчилося моє життя. Боже, я не думав, що це так станеться швидко. Але ж я нікого не зраджував. Як це сталося? Просто я був втягнутий в цей чортівський вир, з якого неможливо вирватися. Ну, що я міг вдіяти? Як я міг поступити інакше? Життя моє – моя кара.
Ромцю. Ти встиг. Мій син. Ти бачиш, я тебе дочекалася. Ромцю, я дуже щаслива. Я дуже щаслива. І син. Bitte. Danke. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott. Bitte warten Sie. Ich mag musizieren. Mozart, Bach. Dies entführt mich in höhere Sphären. Man vergisst sogar, dass man Kaiser ist. Und ihr? Mögt ihr Musik? Ja, Euer Majestät. Geistliche Musik begleitet mich mein ganzes Leben lang. Bitte nehmen Sie Platz. Danke. Ich bin sehr zufrieden mit Ihrer Tätigkeit in Galice. Sie sind dort schon ein Jahr. Danke für Ihre hohe Würdigung, Majestät. Aber bitte lassen Sie mich erklären, warum ich so beharrlich auf einem persönlichen Gespräch bestanden habe. Eure Majestät, ich nahm ja die Freiheit, die Gründung einer ukrainischen Universität in Lemberg anzusprechen. Ich denke, die ukrainische Ethnie braucht das. Meine Argumente zu diesem Problem sind in meinem Gesuch vorgebracht. Ich werde über Ihr Gesuch entscheiden. Es wird Ihnen mitgeteilt. Ich werde offen sprechen. Ich ersuche Sie als die oberste Instanz, denn die Lage in Galizien ist gar nicht so friedlich, wie es aussieht. In der Tat ist die Lage in Galizien am Rande eines Ausbruchs. Und Sie als Kaiser müssen es wissen. Ukrainische Bevölkerung wird benachteiligt. Polnische Beamte schließen fast alle ukrainische Anstalten,
Einrichtungen, Schulen unter verschiedenen Vorwänden. Alle ihren Bemühungen zur Erhaltung des Friedens gehen verloren infolge der verantwortungslosen lokalen Politik. Im Parlament tagen aber auch Ihre Vertreter. Warum sprechen Sie diese Frage nicht an? Ja, sie tagen im Parlament und richten ihre Gesuche. Und keine konkrete Antwort. Alle denken, der Kaiser kann alles, der Kaiser sieht alles. Verstehen Sie, das Reich ist groß und ich kann nicht jede Ecke überblicken. Ich weiß, es gibt Orte, wo Unzucht, Verfall und Schmutz herrschen. Ich weiß das sehr gut, aber ich ein Einzelner und das Reich ist riesengroß. Wenn es in Wien dunkel ist, geht bei Ihnen bereits die Sonne auf. Meine Umgebung versichert mir, dass alles vorzüglich ist und wenn ich sage, mach das oder mach das, dann sagen Sie, wird erledigt, Eure Majestät. Schauen mir treu in die Augen und tun nichts. Oder tun es doch so, dass es besser wäre, nichts zu tun. Aber trotzdem, das Reich besteht Hunderte von Jahren und hat kolossalen Einfluss in der Welt. Jeden Morgen, Punkt um 4, bete ich zu Gott und flehe ihn an um Hilfe und Segen. Aber Sie sind näher zum Herrn als ich. Sie sind der Pfarrer und Beichtvater des Volkes. Und Sie sind für es verantwortlich, wie ich für das Reich. Ich bin sehr zufrieden mit Ihrer Tätigkeit in Galizien. Zu Ihrer Kenntnis. Das Wichtigste ist Ruhe und Frieden. Unruhen werde ich nicht dulden. Haben Sie die Generäle gesehen? Ja, Eure Majestät. Sie sind meine Stütze und die des Reiches. Ich verlasse mich auf Ihre Autorität in Galizien. Ihnen viel Erfolg. Danke sehr, Eure Majestät. Колись я щиро заздрила Інці. Так, мені здавалося, що в світі немає почуття світлішого, ніж любов. І що люди насправді народжуються тільки для того, щоб пережити ці почуття. От дивись. Бачиш? Вон пташечки, бачиш? Вон полетіли. Бачиш? Я вирішила прийняти схему. Прошу вашої поради. Ти остаточно прийняла таке рішення? Я не тут. Тебе Ти нема. добре подумала? Нема. Так. Що ж, я схвалюю твій вибір. Отже, монастир. Ой, дивись, ще одна квіточка. Ось яка гарненька. Давай додамо до нашого букетика. Ось так, буде красиво, правда? Марійка вам не заважає? Ну що ти, Інко? Ну як така дитинка може заважати? Ти подивися, бачиш, який ми гарний букетик зробили, так? Дитинка – це завжди радість, любов і злада в душі.
А каву зараз подавати? Ні, дякую, пізніше. А наш брат знову запізнюється. Державні мужі не запізнюються, а затримуються. Напевно, парламентські справи. Можливо, у нього багато справ. У нашій казі завжди багато справ. Леоне, Інко, подивіться, а наш сад зовсім не змінився. Зате ми змінилися. Бувало, кілька днів не подивишся в дзеркало, а потім глянь, сморшка тут, сморшка там. Нічого, нічого. Ця зморшка якраз тебе прикрашає. Я перепрошую. Добрий вечір. Добрий, добрий. Я зараз. Цей вибір давно визрів в моєму серці. Андрей знає. Я думаю, що наші батьки благословляють мій вибір. Прежде всего хочу предупредить, что наша беседа будет абсолютно конфиденциальной. Я уполномочен заявить вашему Преосвященству, что Синод очень обеспокоен вашей деятельностью в России. Он считает эту деятельность несовместимой с вашей должностью и призывами к объединению, что вы проповедуете. Прошу прощения за резкость, но, к сожалению, я должен констатировать, вы действуете как разбойник среди ночи. Призываете к единству церквей и одновременно, тайно пытаетесь привлечь к греко-католической конфессии православных священников. Кстати, даже с католическими иерархами польского происхождения у вас большие разногласия и недоразумения. В Москве, куда вы, кстати, ездили инкогнито, вы склоняли некоторых православных епископов в лоно католической церкви. Как это все понимать? Наш представитель в Риме выразил наше отношение к этой вашей деятельности. Мы спросили у госсекретаря, на основании каких полномочий вы это делаете. И что вам ответил Ватикан? Пока что мы не получили ответа. Но у нас есть возможность положить конец вашей деятельности в России. И мы это сделаем, если она и далее будет носить такой характер. Я не сомневаюсь, что у вас есть такие возможности. Да, я был в России инкогнито. А вы за мной следили инкогнито. А это как понимать? А теперь к делу. Моя политика открыта. Я отстаиваю и буду отстаивать единение церквей. Я за соединение православия с Римом. Я пропагандировал и буду пропагандировать укрепление духовных связей между западными и восточными ветвями церквей. А что касается вашего намека на мои отношения с иерархами польского происхождения, скажу откровенно, я люблю польский народ, его культуру, духовный мир. Кстати, мои корни тоже украинско-польские. Я уверен, я убежден, что греко-католическая церковь может и она будет существовать в России. Но ваши действия, ваши поступки, они весьма агрессивны. Закрываются греко-католические церкви, преследуются священники, миряне. Я считаю все это аморальным. Я не могу на все это закрывать глаза. Мы вам протягиваем руку для сотрудничества во имя Бога, а вы бьете по этой руке. Но я верю
Я убежден, что раньше или позже, но единение произойдет. Благодарю за лекцию. Разговор, как я и ожидал, был откровенным, но не плодотворным. Идея объединения – это хорошо для матери церкви. Между нами я разделяю ее. Но поймите, еще не время. И примите полезный совет. Вам не следует в ближайшее время посещать Россию. Отримано 31 серпня 1914 року. Визнано перебування у Львові в тилу підлеглих мені військ графа Шептицького небажаним. Потрібно відправити його в Росію. Чи не зустрінемо перешкод, якщо я відправлю його в Москву? Якщо цей пункт ви вважаєте незручним, прошу вказати інший шлях. Генерал-ад'ютант Іванов. Наказано супроводжувати вас до місця вашого помешкання. А хто віддав цей наказ? Генерал Брусилов. Тобто мене заарештовано, я так розумію? Я не знаю. В армії накази не обговорюються. – 24 вересня 1914 року. Внаслідок нових даних, які доповів мені Великий князь, Верховний головнокомандувач, я змушений змінити своє попереднє рішення і повеліваю вам на даний час затримати в межах Росії уніатського митрополита Шептицького, встановити за ним жорсткий нагляд, який би убезпечив його спілкування з іншими особами. Імператор Микола II. Я бачу цю тиху красу, яка дана нам Богом для втіхи. Вона відкривається з вікна моєї келії, затишної, просторої. Взагалі це місце дуже придатне для духовних міркувань, молитов, споменів. Я згадую деревця, які мама посадила навколо каплички. Вітер широких полів, верби, які розтягнулись над місцем вічного спочинку, і коси їхніх віт клоняться до землі. Там сплять наші померлі. Ні, вірніше, там сплять їх душі. Голові тимчасового уряду Росії Олександру Керенському. Прошу звільнити великостраждальника митрополита Української греко-католицької церкви графа Андрея Шептицького, котрий у важку годину для свого народу не покинув його, а залишився з ним, за що і був ув'язнений за ґрати, чим знеславилася перед усім світом Росія. Красноярський єпископ Православної церкви Нікон. Варшава. Управління безпеки. Начальнику 3-го відділу. Згідно повідомлення агента Дефінзиви, митрополит Андрей Шептицький з липня 1923 року повертається до Польщі після візиту до країн Південної Америки та США.
де мав численні зустрічі з українськими греко-католиками і безпосередньо зустрічався з президентом Сполучених Штатів Гардінгом та державним секретарем Х'юзом. Секретна директива польського уряду вимагає тимчасового затримання Шептицького на кордоні під будь-яким приводом для проведення нелегального обшуку його особистих речей з вилученням тих документів, які становлять небезпеку для польської держави. Więc proszę przekazać metropolicie, że marszałek Piłsudski przyjmie go dzisiaj o 6. Proszę nie spóźnić się. Dziękuję. Tak? Tak. Warszawa, Urząd Bezpieczeństwa. Panie pułkowniku, wyobraża pan, marszałek dał zgodę na audiencję z metropolitą. Taką prywatną. Wyobraża pan sobie. Mówiono będzie o problemach stosunkowych. O co chodzi? Czy nie wie pan, kto to jest? Przepraszam, mam rozkaz ograniczenia ruchu. Czyj to rozkaz? To nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, ale to jest niemożliwe. To jest brudna prowokacja polityczna. To jest awantura polityczna. Pan będzie odpowiadał za to. Оближте, оближте. Завтра, коли маршал поїде зі Львова, вони знімуть з мене цю охорону. Дуже багато людей, які бояться моєї бесіди з Пілсудським, але дарма. Камінець не стримає потоку. Слава Ісусу Христу, дітки! Владико, що з вами?
все від тебе прийму. Господи. З прикрістю мушу попередити, Ваша екселенція, що кровообіг судин обмежується. Прошу, сідайте. Дякую. Все це наслідок вашої давньої застуди. Ну і крім того, ви ж не шануєте себе. Працюєте забагато. Спите 2-3 години на добу. І врешті-решт все це може мати дуже важкі наслідки. Розумію, докторе. Розумію. Скажіть мені відверто, ви говорили, що існує проблема кровообігу. Скажіть, чи відіб'ється це на моїй пам'яті, свідомості і дієздатності? Ну, взагалі-то, я думаю, не повинно. Дякую. Дякую, докторе. Цілковито таємно наркому внутрішніх справ Союзу РСР Берії. Треба пам'ятати те, що митрополит Шептицький, прибувши із заслання в Київ у 1917 році, заявив дослівно: якщо Україна хоче жити вільним життям, то мусить обов'язково відокремитись від Москви. Вона мусить стати незалежною державою, шукати собі союзників між іншими вільними народами і державами, які б підтримали її слушні вимоги та допомогли б в боротьбі проти московської агресії. Можна бути впевненим, що з тих пір його погляди не змінились. Не покінчивши з Шептицьким, годі викорінити український націоналізм. Сіров, нарком внутрішніх справ УРСР, 20 листопада 1939 року. Відпочиваєш? Думаю. У мене таке перечуття, ніби десь далеко трапилось щось страшне, непоправне, що стосується мене безпосередньо. Я давно тобі хотів сказати. Багато хто дуже здивований твоєю поведінкою. Вітальною телеграмою Сталіну. Невже? А я сподівався, що всі будуть в захваті. Іронізуєш. А як я маю ще говорити? Адже я не настільки наївний, щоб не розуміти, ніби моя телеграма може зробити тигра покірним ягнятком. Зберегти стабільність на наших теренах. Оце головне завдання. А це все політика, Казю. А політика не завжди всіх влаштовує. Сталін, Гітлер – це пересторога людства. Події, які насунулись, вони шалені і страшні. Коли в суспільстві зброя стає символом гідності і честі, це кінець.
Людей шкода. Ми знаємо, що ви надіслали телеграму товаришу Сталіну. Вітаємо цей вчинок. Це добрий початок нашої співпраці. Ваш авторитет на цих теренах є порукою тому, що ви зможете допомогти нам стабілізувати обстановку. Адже це для нас головне. Населенню доведеться звикати до нових умов життя. Це насамперед залежатиме від того, як поведе себе нова влада. Як казав російський філософ Володимир Соловйов, завдання влади полягає не в тому, щоб створити рай для людей, а в тому, щоб не допустити пекла. Скажу вам так. Ми не будемо чіпати ваші звичаї та релігійні традиції, бо враховуємо специфічність матеріалу, з яким нам доведеться працювати. Але протиправних дій, тим більше опору, ми не потерпимо. Говорячи, матеріал ви маєте на увазі народ, який сотні років тут проживає. Я вас вірно зрозумів? Можливо, я не зовсім точно висловився. Ні. Ви висловились точно. Куди вже точніше? Ну, в такому випадку, сподіваюсь, ми знайдемо спільну мову. За своє довге життя я розмовляв багатьма мовами: польською, німецькою, італійською, древньоєврейською, а головне – українською. Мовою свого народу. З ним у мене порозуміння. Мені 74 роки. Мені пізно переучуватись. Так, якщо я віддам коня, то я виграю щось, правда? Тимчасово. А я так і зроблю. Вдалий хід. Несподіваний. Гарно вмієш плести інтриги. Чи тебе добрі молодці пана Берії навчили? Про що ви, владико? Не буду приховувати, Стефане. Мені повідомили, що ви товаришуєте з НКВД. Це так? Розумієш, Стефане, я дуже довіряю тій людині, яка мені це повідомила. Але тобі я довіряю теж. Скажи мені, чи це правда? Не бійся. Тобі нічого не буде. Якщо це правда, ну, підеш собі з Богом. Та й все. Вірте, владико. Я відданий тільки вам. І Богу. І більше нікому. Чуєте? Нікому. Ми відволікаємось, Стефане. Зараз твій хід. Блудний сину мій. Куди ви нас ведете? У мене наказ ліквідувати вас як небезпечний та шкідливий елемент. Є постанова, печатка, підпис, все як належить.
Яка постанова? Але ж ми ні в чому не винні. А отець тут взагалі випадково. Все в житті стається випадково. Господи, спаси і помилуй. Боже, гріхи нам наші прости. Боже, дітей наших охорони, Господи. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарб віків і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нам гріхи наші, Господи. Усе, годі, пані. Вставайте. Сельця. Дивись на мене, Інко. Дивись і нічого не бійся. Вони не в змозі нас розлучити. Думай про дітей наших. Огонь! Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Леона, Ядвіги. Губернатору дистрикту Галичина, бригаденфюреру СС доктору Отто Вехтеру. Наша людина в оточенні митрополита Шептицького повідомляє, митрополит негативно ставиться до Рейху та його вождів. В приватній розмові він заявив, ці німці не німці Гьоте, діти тих, хто створили велику філософію та культуру. Це люди, виховані на Майнкамф Гітлера. Прошу ваших розпоряджень щодо цієї антинімецької пропаганди Шептицького. Заступник начальника поліції дистрикту Галичина, штандартенфюрер СС Людвіг Шмідт. Obersturmbannführer SS Liebke. Sie verstecken Feinde des Reiches und Waffen. Wir sind gekommen mit dem Befehl, um Ihre Gebäude komplett zu durchsuchen. Ohne Genehmigung kann ich Sie nicht reinlassen. Das ist Territorium der Kirche. Das ist Territorium des Reiches. Obwohl, benachrichtigen Sie die Metropoliten. Aber sofort.
Hauptscharmanführer SS Liebke. Wir wissen, dass die Feinde des Reiches in ihrem Haus und Waffen verstecken. Das ist uns seit langem bekannt. Ich soll eine Hausdurchsuchung durchführen. Das ist nicht wahr. Wir sind keine Politiker. Ich muss diesen Befehl ausführen. Sie führen ihn aus unter einer Bedingung. Und welcher? Wenn ich sterbe. Ich warne Sie. Leisten Sie uns bitte keinen Widerstand. Warten Sie. Wir wollen auf jeden Fall eine Eskalation vermeiden. Ihren Standpunkt werden wir weiterleiten. Krieg ist Krieg. Ich lasse mir das aber nicht bieten. Seien Sie ruhig. In der großen Politik darf man nicht zu direkt sein. Hören Sie, selbst der kleinste Fehler kann den Kopf kosten. Aber mein Kopf ist mir besonders wertvoll. Verstehen Sie mich? Er versteckt aber viele Juden, Herr Obersturmanführer. Uns ist das bekannt. Nun über 300. Nun, was? Dann verstehe ich jetzt gar nichts mehr. Beruhigen Sie sich, mein Freund. Scheptytsky ist eine Figur, mit der wir rechnen müssen. Wir dürfen es mit ihm nicht verderben. Glauben Sie wirklich, dass er nur für Juden sorgt? Nein, er sorgt auch für Ukrainer und Polen, die uns feindlich gegenüberstehen. Und für Jugendliche, die in Deutschland nicht arbeiten wollen und abhauen. Er will ein Heiliger sein. Soll er weitermachen. Und wir machen davon Gebrauch. Insbesondere von seiner Autorität im katholischen Kreis. Und seinem Einfluss auf die Einheimischen. Und die paar hundert versteckten Juden, das sind Kleinigkeiten. Er macht seine Politik, wir machen unsere. Німці знищують євреїв тотально. Нас вбивають тільки за те, що ми євреї. В Європі Гітлер створив табори смерті для євреїв. Він має намір знищити мій народ. Цей маньяк не зупиниться, поки не здійснить задумане. Тільки Всевишній може зупинити це чудовисько, але, схоже, Яхве покинув нас. Завтра буде аутодафе тут, у Львові. Всі євреї ляжуть до однієї ями. Послухай, ти і твоя сім'я можете залишитись тут, у мене. Вас тут не шукатимуть. Ні. Я не можу залишити своїх людей. Я повинен бачити їхні очі, а вони мої, коли ми будемо вмирати разом. Так певно хоче Всевишній. Так воно і буде. А син? Сина, якщо можеш, врятуй. Сім'я не повинна зникнути. А ми з Ханною підемо. Ні. Ти потрібен тут. Саме тим, хто залишиться живим. Ні, я потрібен тим, хто завтра вмиратиме.
Я мушу допомогти їм піти в останню путь. Дякую тобі. Halkis Purim Brider, lo mir singen Lieder, doch was haben von unseren Abend, doch was haben von unseren Abend, lo mir brauchen Stellen, der Eberste wird wählen, wir haben alle so nicht tief im Dreck, lo mir brauchen Stellen, der Eberste wird wählen, wir haben alle so nicht tief im Dreck. Halkis Purim Brider, lo mir singen Lieder, doch was haben von unseren אוכל, אוכל. אוכל, קורט. אתה הסתרת לי, ואח שלי, פה, בבית שלך. אבל אתה לא יכול להסתיר את כל המשפחה שלי. זה אמת. רק השם תציל לנו. אני מאמין שתגיע יום, שעה, כל עמים בעולם, כל בני אדם, מאהבה להשם, יתחדו. ולא תהיה את הרע תהיה, את החסד. My box of color, purple and blue. My box of colors, green and yellow too. My box of colors, purple and blue. My box of colors, red and orange too. My box of colors, purple and blue. My box of colors, green and yellow too. My box of colors, purple and blue. My box of colors, red and orange too. А що ви ще в школі вчили? Ще арабський віршик. Розкажи. كتابي كتابي جميل السور والحلى الحبر كتابي كتابي وفيها السوان وصنامي وطوط وباسي ونون كتابي كتابي وفيها الكوكول وسات الطيور وآيات وزهور كتابي كتابي. Христос рождається. Славімо Його! Цим словом я вітаю в навечерії великого свята Христового Різдва. У цьому слові є і сьогодні радість, яка може бути серед злиднів і терпінь. У цьому слові ми знаходимо щось, що не від світу цього, щось із неба, що підносить людину до життя нелюдського, віри, надії, любові. У слові «Христос рождається» є суть Євангелії, отієї великої любові до спасення душ наших. Браття і сестри, в лютих часах війни маємо стільки причин для смутку, плачу,
що приходилося б без надії сходити з цього світу, якщо б не було Спасителя Христа. Але якщо Христос народився, якщо Він посеред нас, якщо нам дає свою благодать, тоді немає ніякої причини розпуки, а навпаки, є всяка причина надії. Христос переміг. Хоча ще не так, щоб на світі не було вже зла, щоб не було потреби повторювати «Отче наш» і збави нас від лукавого. Є ще на світі несправедливість, є лож, є кривда убогих малих. Є хвилини, в яких царство темряви і зла в боротьбі з царством світла наступає з такою силою, що може видатися перемогою. Але коли Христос переможе, тоді настане Його царство. Царство Божої правди, царство християнської любові. Нинішнє Христос рождається, повторюємо ще ридаючи. Ним потішаємось, у ньому шукаємо відваги й сили. Але прийде днина, коли вітатимемо один одного окликом «Христос рождається». І брат брата обніме почуттям тим щирішої любові. Чим довше вона була забута, чи знехтована. Христос рождається. Славімо Його! Славімо Його! Дивізію СС «Галичина» я не благословляв на боротьбу з більшовиками. Однак священників, які були духівниками в дивізії, я благословив на те, щоб вони своїм пастирським словом полегшили страждання людей, насильно мобілізованих німцями. От Советского информбюро. Сегодня ночью советские войска освободили Западную Украину от фашистских захватчиков. Слава товарищу Сталину! Слава советской армии! Стій. Боже ти мій, кого я бачу? Ну ти диви. 4 роки я майже не змінився, га? Ну як справи? Як мама? Жива-здорова? Живуть, дякувати Богу. Добре. А митрополит? Дуже хворий. Чули, прикро. Слухай, є одна справа. Стань тут. Митрополит для вас. Якщо він умре, у вас тут таке почнеться, не приведи Господи. Тому ми зацікавлені в його одужанні. Ми дуже б хотіли допомогти. У нас є ліки. Справжні, кремлівські ліки. Але є одне але. Нам митрополит не довіряє, а тобі вірить. Правда, якщо скажеш, де їх узяв, то ж краще непомітно. Будеш підсипати до чаю чи кави. Може бути молоко. 1 раз на тиждень, зрозумів? Ні. Через деякий час митрополит буде почувати себе значно краще. Я не можу. Тільки не це, я благаю вас. Ну ти ж любиш митрополита, ти ж хочеш його одужання. Ну? Я не можу. Я благаю вас. Ти що, забув? З ким маєш справу, може нагадати?
Якщо ти відмовишся, митрополит помре, і всі, чуєш, всі знатимуть, що ти причетний до цього, саме ти отруїв його. Я не можу. Ви одержуєте насолоду, переслідуючи мене. Отже, це невеличка, але влада над людиною. Чи не так? Ні, не так. І не філософствуйте, будь ласка. Все дуже просто. Ви скоїли злочин і маєте за це відповісти хоча б наприкінці життя. Маєте щастя, що я не можу вам відповісти як слід. Розумію. Якщо ви переконані в тому, що Господь Бог має знищити мою сім'ю, мою родину, занапастити моїх дітей, дійте. А я собі раду дам. Васильку! Васильку! Так, діду. Шапочку одягни. Пішли. Я зібрав вас, щоб сказати те, про що думаю весь час. Політика нашої влади вам відома. Ситуація загрозлива. І я впевнений, тільки я помру, і як тільки я помру, вони намагатимуться знищити нашу церкву. Тому треба бути готовими до цього і діяти відповідно до ситуації. Що я маю на увазі? Коли християн цькували і нищили, як хижих звірів, катакомбна церква врятувала нову релігію від занепаду
і знищення. Вам належить створити таку церкву і працювати в нових умовах. Умовах жорстокої заборони. Брате Йосиф, ви очолите нашу церкву після моєї смерті. Повітря тут чудове. Лікує краще, ніж будь-які ліки. Хвилі накочуються на берег. Чайки, скиглячи стрімко, проносяться, торкаючись крилами води. Рішучість, з якою мене запрошуєш, наводить на думку, що, мабуть, потребуєш зустрічі зі мною. Тоді, очевидно, зроблю все, що в моїх силах, аби приїхати до вас. Скажіть, владико. Покажіть очима. Ми чуємо вас. Ми слухаємо. Владико.
Куди? Куди поспішаєш? Ти з ними не їдеш. Ну, чого дивишся? Свободен. Я вас ненавиджу. Ненавиджу. Ого, ну. Домой иди. Травень, а зимно. А це щоб тобі життя раєм не здавалося. Разговорчики. Проходим. Вещи на прожарку. Моемся. Лікаря! Лікаря! Він помер.
Я іду від вас і буду завжди за вас молитися. Знайте, що в ту ж хвилину, як ви звернетесь до мене зі своєю молитвою, я відгукнусь на неї. Ти пішов в життя, і тоді я не була в змозі провести тебе в останню путь. Майже всі, кого я знала і любила, померли. Я також скоро піду, і ми побачимось. Колись ти писав мені, вже час, аби з гидот землі звести очі на красу і милість Божу. Я також сподіваюсь на це. Сподіваюсь на наше побачення. Тільки обіцяй, що ти впізнаєш мене.